Оголошуємо про нашу різдвяну акцію «Євроріздво разом». І хотіли би поділитися з вами деякими деталями цієї акції. Власне, цю... Цю ініціативу започаткувала молодь Євромайдану, студенти, які беруть участь. І ми вважаємо, що це буде важливий крок для об'єднання України, для того, щоб запрошувати мешканців східних регіонів, південних, до Львова і ламати ті стереотипи, які є у мешканців тих регіонів. От, бо насправді цей процес єднання країни, він залежить від кожного з нас, і кожен може бути корисним в цьому. Власне, вже є кілька заявок на те, що люди зголошуються приймати гостей у себе вдома, а також надходять перші заявки від гостей з інших регіонів, тому вже... Є певні успіхи, але ми чекаємо на більш інтенсивність цих заявок, що львів'яни будуть більше зголошуватися. А також ми хотіли би звернутися до відомих львів'ян, до громадських організацій, до громадських рухів, щоб вони підтримали цю ініціативу, якщо у них є можливості запрошувати до себе гостей, то... Ми були б раді, готові до співпраці. Також вчора ми оголосили про старт цієї акції на наших сторінках в соцмережах, і були коментарі, що зараз найважливіша мета – це відправка людей на Київ, чому саме зараз різдвяна акція. Тому хотілося б і на це питання відповісти. Відправка на Київ залишається найголовнішим пріоритетом для Львівського Євромайдану, і про це зможе розказати співкоординатор Євромайдану Роман Брезіцький. Тому щодня відправляються автобуси до Києва, також ми координуємо відправлення людей, які хочуть доїхати поїздами. А ця акція розрахована на тих львів'ян, які залишаються на ці свята вдома і хочуть святкувати Новий рік та Різдво в родинному колі, і також хотіли би долучитися корисними справами до революції. Тому я передаю слово Роману Брезіцькому. Отже, стосовно Різдва разом, ми також плануємо провести ряд акцій на Євромайдану. Тобто ми в такому форматі, оскільки розуміємо, що він буде довгий, ми стараємось перетрансформувати Євромайдан як, ну, можливо, акцію студентську в ширше коло, щоб це було серцем і необхідним місцем кожного львів'янина. Це важливо. Через те, наприклад, якщо ви бачили свято Миколая, відкриття Євроялинки, це також було в межах Євромайдану. І ми попередньо зараз готуємося до новорічної акції. Ми запросимо наших друзів зірок. Ми будемо формувати, можливо, вечори коляд. Цілком можливо це. Ми будемо запрошувати групи людей, можливо, це будуть старші, де весь Євромайдан заполонить наша гарна українська коляда. Також ми плануємо ряд заходів об'єднати з Львівською міською радою, а це саме 7 числа. Попередньо планується фестиваль Великої коляди на сцені Євромайдану. І 8 числа на сцені Євромайдану також попередньо планується фестиваль вертепів, де ми матимемо доволі велику кількість вертепів з Львова, з Львівщини, котрі, відповідно, представлять свої перформанси чи ж вистави. Ось. І ми таким чином задамо різдвяний тон Євромайдану, тому що ми тут чекаємо кожного львів'янина від дитини до найстаршої людини, оскільки Євромайдан має бути серцем і основним символічним місцем перетину, власне, мешканців Львова та Львівщини. Але поміж тим, знову ж наголошую на те, щоб це
в публічному просторі не звелось до святкувань. Акцент ставиться на Київ, звичайно, і вчора. Можливо, це просто переходить у фазу другу половину тижня, коли ми маємо збільшення кількості відправок. І вчора ми відправляли більшу кількість людей, аніж у неділю, понеділок. Ось через те ми тут заполоняємо просто середовище, щоб воно просто не було пустим. Ось і взагалі ми плануємо на днях ще відкриття нашої йолки, умовно, так. Тобто ми будемо формувати також заполоняти Євромайдан всілякими акціями, котрі є фактично в тематиці Різдва та різдвяних заходів. Це такі акції у нас будуть відбуватись в рамках святкування Різдва. Також я просто хотів би трошки розповісти про логіку цієї акції, чому ми вирішили в такому форматі проводити, що запрошувати, зголошуватися львів'яни, які можуть приймати, і чому орієнтуємося на гостей зі Сходу України. Ми також співпрацюємо з Донецьким прес-клубом, також виходимо на зв'язок з луганськими журналістами, щоб поширити інформацію там, щоб люди мали більше можливості дізнатися про це і, власне, приїздити. А також я просто від себе скажу, я сам з Донецька, я вчився в Донецьку до 4-го курсу, жив там до 21 року, а потім приїхав до Львова як турист. І, власне, на мене Львів справив теж дуже таке враження незабутнє. І мені захотілося сюди приїхати жити. Тому я у себе в гуртожитку, де я жив, приймав друзів з Донецька, і всім їм подобалося. Ніхто не був розчарований абсолютно. І я знаю, що багато людей переглянули свої погляди щодо Львова. У багатьох людей реально змінилося ставлення. Були зруйновані стереотипи. Тобто, коли, наприклад, тій людині хтось каже, ну, поширює такі дурні байки, що у Львові там за російську мову, наприклад, в магазині можуть відмовитися обслуговувати, то вже людина не буде на таке вестися і скаже, неправда, я був у Львові, говорив там російською і спокійно завжди на то реагують. Тобто показати, що Львів – це гостинне місто, що тут з повагою ставляться до всіх, якою б мовою не говорив, тобто тут абсолютно різниці немає. І тому, власне, я сам вважаю, що це дуже важливий напрямок, і це не менш важливо, ніж, наприклад, брати участь у мітингах. Тому ті активісти, які можуть бути волонтерами, ми закликаємо їх приходити на Майдан, а ті, хто на різдвяні свята хоче бути вдома і може прийняти гостей зі Сходу, щоб показати їм альтернативу, показати їм, що є інший вимір України, що ці люди, чому ці люди хочуть в Європу, то це теж буде надзвичайно корисно. А зараз я хотів би надати слово Олегу Панасу, фотографу, який також запрошує гостей до Львова, і він планує також запрошувати гостей на різдвяні свята, на великодні свята, тобто це така добра традиція вже. Доброго всім дня. Шановні журналісти, здається, вам ще не дякував. Велике вам дякую за все, що ви для мене зробили. Взагалі вважаю, що якби не журналісти, в мене би все не так легко склалося. І велике вам дякую. Ви перші, хто почав мене визволяти. Тепер щодо сьогоднішніх, про що ми говоримо. Навіть сьогодні зранку от їхав в маршрутці. Далі.
От для чого ми це робимо? Так, пріоритет, звичайно, і треба їхати на Майдан. Всі, хто може, дозволяє робота, здоров'я, фінансовий стан, треба їхати на Майдан. Але дуже багато людей, які не можуть туди поїхати в силу певних обставин. І от ця пропозиція приймати до себе людей зі Східної України, для мене вона не нова. У Винниках, наскільки я пригадую, вже десь років ще 5 тому, взагалі буває, приїжджає цілий автобус з дітьми, там з Луганська, з Харкова, до церкви, і люди прямо в церкві в неділю розбирають дітей по домам, все, там на свята у нас по традиції стільки їсти робиться, що можна там ще 20 людей годувати, спати також там покладуть, багато не треба, помились, поспали, і вони все одно цілими днями гуляють екскурсії, тобто в плані дискомфорту нічого там такого страшного нема. Особисто я, ну також було пару випадків, переважно це зимою, контакт, Фейсбук, велика сила. У мене дуже багато знайомих віртуальних друзів, які вже стали не віртуальними, а вже дійсно ми знайомі в житті. Так само приїжджали я вдома в себе, ну там 3-4 дні. Це цікаво, обмін культурним досвідом навіть. Те, що я написав в соціальних мережах, це дійсно так. Нема в мене жодного знайомого чи знайомого, які би поїхали зі Львова і не забрали частинку Львова з собою в своїй душі. Наше місто дуже цікаве. Ну, я признаюсь, я почав любити Львів після того, як пожив у Києві і пожив у Москві. До цього якось я так. От після цих великих міст я зрозумів, що Львів forever. Ну, те, що я розказав, якби я знаю, як зробити це так локально, от сам можу зробити, але тут, мабуть, треба людей, які можуть підказати, я так надіюсь, це от ці люди є, зробити це в масштабах набагато більших. Можливо, навіть захочуть долучитися до цього, я не знаю, можливо, якісь власники готелів, гуртожитків, та навіть, ну, можна зробити це все дуже потужно, дуже великими масштабами. Ну, це побачимо, як відгукнуться чи якісь люди. Перенести, якби, цю подію, але в ну, збільшити масштаб. І цим самим, от якщо це вийде, то ми зразу ж піднімаємо якби, і мотивацію, і бойовий дух тих людей, які не можуть поїхати на Майдан, але вони от, навіть тим поможуть. Вони будуть задіяні. От. Так, я абсолютно погоджуюсь, що саме так можна змінити громадську думку на Сході, бо насправді люди, там багато людей не розуміють Майдан, не розуміють, чому стоять ці люди. Тобто там ну, з подачі, зокрема, і провладних ЗМІ поширюється такий, така теза, що вони мітингують, а ми працюємо. І поширюються інші тези, тому коли людина приїде сюди і побачить, як це відбувається, коли вона приїде назад і розкаже своєму оточенню, своїм знайомим, друзям, десяткам людей, що Львів – то абсолютно цивілізоване європейське місто, і що варто туди поїхати, побачити на власні очі, щоб не бути в полоні тих тої пропаганди совкової, то, власне, на це і спрямована наша акція. А також ми звертаємося до тих хостелів, бо хостели нам дуже активно допомагали в організації Євромайдану, допомагали розміщувати наших волонтерів. І якщо власники хостелів чи гуртожитків можуть допомогти, кожен, хто може дати прихисток гостям нашим, то ми будемо готові до співробітництва. А зараз я передаю слово Роману Брузіцькому. Отже, колеги, ще, напевно, доповню тим, що, знову ж таки, Різдво на Євромайдані в значній мірі також є пояснене тим, щоб, оскільки у нас багато друзів приїжджає зі Сходу, українців, ми їх хочемо одразу ж залучити в контекст Євромайдану. Тобто це дуже важливо. Це перша така, не перша, а одна з основних цілей. А друга, Київ гостро реагує на те, що відбувається у Львові, а саме на Євромайдані. Власне, мову веду про київський Євромайдан. Через те ми хочемо його наштовхнути, ось підвести до того, що фактично Євромайдан це вже став частиною нашого життя.
Ось. І Різдво, безумовно, як ключова подія у кожному році, ми хочемо там, у Києві, також їх надихнути на відповідні дії. Тобто оборона, звичайно, контекст серйозності, відповідальності, тривоги певної, котра там є і повинна зберігатись, повинна доповнитись власне цим різдвяним контекстом з тою метою, що це все ж таки є частинка нашого життя, так як і Євромайдан. Ось через це також є певний зв'язок і з Києвом. І, можливо, додам вам, журналістам, тому що ми десь з журналістським середовищем погодили сьогодні на 17-ту годину. Якщо вам відомо, до Тетяни Чорновіл було спричинено, напевно, вже це знаєте, так? Фізичні дії, то журналістське середовище збирається о 17-й годині на акцію солідарності у нас на Євромайдані. Через те, будь ласка, приходьте, доєднуйтесь до тих журналістів, котрі, власне, були ініціаторами цього. Прошу. Так, давайте перейдемо до питань, будь ласка. Відкриття йолки на Євромайдані, щоб ви пояснили, що це таке, з чого вона буде виготовлена і функціональне призначення. І тепер два запитання до Павла. Ви, очевидно, чули, що за статистикою на різдвяні свята мало Львів відвідати 300 тисяч туристів, але багато уже людей починають відмовлятися, зокрема жителі Сходу, шкільні групи. Виявилося, що місцева влада тисне на директорів східних шкіл, не пускають їх сюди. Як будете вирішувати цю проблему в контексті вашої акції? І ще одне запитання до вас, Павле. Куди зголошуватися людям, сім'ям львівським, які хочуть взяти до себе родину зі Сходу на святкування? Будь ласочка. Отже, йолка – це буде аналог тої йолки, яка є там нам в Києві, котра є в металевому каркасі, так? Вона там величезна. Ви бачили, напевно, як знімали там ці маси українців, котрі пройшли. Вона в нас, звичайно, буде меншою. Ось, але формат буде приблизний. Це буде такий варіант конусоподібної архітектурної споруди, як правильно сказати, так? Ось, і, власне, каркас також буде металевий. Ось, всередині буде якесь певне наповнення, можливо, це буде пінопласт. Ось, і ця йолка також буде обклеєними типовими закликами і символами, котрі є у Києві. Тобто це буде аналог київського формату. Ось, і також ми цю йолку ставимо, знову ж таки, на підтримку Києва, а з іншої сторони, ось тут ми маємо йолку, так, котра символізує побиття, ось символізує оцю ганебну йолку в Києві, а водночас спроєктовує увагу на цю нашу чудову євроялинку. Щодо другого питання, спочатку відповім. Можна зв'язатися з нами через сторінки в соціальних мережах. Це там є в анонсах, це ВКонтакті та в Фейсбуці за пошуком Євроріздво або Євророждество. Євроріздво разом за такими пошуками. Так. От, а також за телефоном 098-764-1947. Тобто за цим телефоном буде відбуватися координація і, власне, всі, хто хочуть надати своє житло для гостей, а також ті, хто хочуть приїхати, вони всі можуть звертатися за цим телефоном. Щодо першого питання, ми будемо реагувати на такі випадки, ми будемо інформувати їх на своїх сторінках. Тобто у нас дуже велика кількість читачів. Ми будемо також інформувати про такі випадки в інформаційних виданнях Донеччини, Луганщини. Я маю певні виходи на ці видання, і я думаю, що ми будемо тиснути на тих, хто не дозволяє школярам їздити. Бо ми знаємо, що минулі роки точно з Донецької області були організовані відправлення, навіть на рівні управління освіти. І якщо зараз таке відбувається, що забороняють їхати до Львова, то на такі випадки треба реагувати в медійному полі обов'язково. І, власне,
не давати їм такого робити. Прошу, ще запитання. Наразі є 2 заявки тих, хто готовий приймати, і 3 заявки ті, які хочуть приїхати до Львова. Це від вчора? Так. Це 3 сім'ї? Ну, 3 людини. Ми зараз будемо зв'язуватися і уточнювати, на яких умовах, скількох людей вони можуть прийняти. Тобто вже буде відбуватися координація. Поки ми не можемо сказати, скільки... Це залежить від того, скільки у нас буде партнерів, тобто, можливо, до цього захочуть долучитися церкви, можливо, там нададуть підтримку громадські організації, хостели, і від цього дуже залежить. Попередні роки там кількість вимірювалася сотнями людей, тобто, ну... Мені складно сказати, я шукав контакти тих людей, які минулі роки організовували, і мені сказали, що там доходило, вимірювалося близько 1000 людей приймали. І я думаю, що ми зможемо скоординувати не менше. Тобто такі у нас сподівання, але після цієї різдвяної акції ми оголосимо, скільки людей приїхало до Львова, скільки людей приймали. Так, ми готові об'єднувати свої зусилля з усіма, хто хоче долучитися до цього процесу. Ми не претендуємо на те, щоб бути найголовнішим, головне максимально сконсолідовано зробити це, щоб прийняти якомога більше гостей. До якого числа можна зробити? Буквально до передріздвяних днів, тобто, я думаю, десь до 5 числа можна зголошуватися, щоб люди вже 6 були у Львові і могли приїхати на Різдво. Якісь ще питання будуть? Прошу. Ви говорили про те, що збільшилася кількість виїздів до Києва зараз порівняно з неділею і понеділком. Чи могла б ви сказати кількісно, от стільки автобусів, можливо, людей? Ну, в неділю, понеділок ми відправляли, це було близько 2 автобусів і додатково легкові автомобілі, десь добрий десяток. Вчора ми відправили 4 автобуси. 2 менших бусики і близько 15 легкових автомобілів. Хочу сказати, що пік виїздів це було з 11-го десь до 15-го числа. 11-го зараз побиття, ні, коли на 11-го. 12-го зранку це був просто фурор. Тобто за історію ще, за історію Євромайдану до кого не було, коли люди масово з 5-ї години ранку, навіть з 4-ї години ранку, тобто купа дзвінків, весь штаб на ногах. Максимальна акумуляція наших ресурсів паливних чи там фінансових ми видавали щохвилини, легкові автомобілі, по дорозі, бусики. Після цього ми зараз, я б сказав, маємо стабілізацію щодо виїздів, інколи з значним підвищенням до вихідних, інколи з значним спадом після вихідних. Ось. Але, знову ж таки, кажу, це є виїзд централізований від Винниченка 16, куди люди звертаються з Євромайдану. Ми зараз фактично відлагодили відправки з районних центрів. Ось. Функціонують по відправках 16 районних центрів. Ось. І ми маємо певний баланс витримується. Тобто, якщо зі Львова реально в цілому виїзди впали, то натомість в районах підвищились. Ось. І нам все ж таки приємно те, що люди є розуміння того, що це затягується, і все ж таки люди їдуть, ось, і вже проглядається певна ротація. Ми робимо певний фільтр, ми вже маємо 3 рази, 4 рази, коли людина їде, 3-й, 4-й раз, і намагаємося все ж таки,
можливо, це не дуже правильно, але в сучасних умовах такий є, тобто вибір, ми відсіваємо туристів, так? Тобто ми маємо людей, котрі попередньо проговорюємо, котрі їдуть не менше, ніж на дві ночі. Тобто ми просимо, щоб люди їхали не менше, ніж на дві ночі, отже це три дні. Ось. А туристів, котрі там їдуть на один день, ну, це не формат Євромайдану, тобто це ми не підтримуємо. Скажіть ще, будь ласка, як організовуватимуться виїзд на Новий рік, не знаю, можливо, буде більше якось автобусів? Шевченко 16 записує всіх бажаючих, відповідно, всі, хто має бажання, з 9 ранку до 18.00 фізична реєстрація людей, отже, людина сама повинна прийти зареєструватися. По телефону ми не приймаємо, тому що ми на початках мали ряд провокацій, де записувались ми замовляли ці автобуси, але два люди не приходили. Таке справді було. Ось ми побачимо всіх бажаючих, ми будемо відправляти на Київ. Головне, щоб вони до 18-ї пройшла реєстрація, чи це 5, чи 6-7 автобусів і так далі. Ми по відправках працюємо з Києвом. Тобто, якщо там, наприклад, нам не вистачає якогось ресурсу, ми просимо в Києві, бо все-таки весь основний ресурс йде на Київ. Ми просимо допомоги і ми координуємо діяльність. Через те ми готові відправляти і велику кількість людей, тобто суттєво більше, ніж зараз. Всі бажаючі нехай записуються і ми будемо вести до Києва обов'язково. А ще скажіть, будь ласка, стосовно ціни, яка вартість проїзду? Отже, ціна не змінювалась. Ми просимо з людей по 100 гривень за місце з тою метою, а щоб це не перетворювалося знову ж таки в туризм, і б, щоб... Звичайно, людина мала якесь відчуття відповідальності і вартості своєї поїздки. Але в окремих випадках, якщо ми маємо медиків, якщо ми маємо тих людей, котрі записались на самооборону, отже, вони там готові бути довший час. Якщо ця людина їздила третій-четвертий раз і реально заявляє про важкий фінансовий стан, ми з таких людей намагаємося не брати цих коштів. Також я хотів би надати слово Соломії Якимів. Вона координатор нашого креативного відділу, от, і вона зможе детальніше розповісти. Ми також вчора презентували листівки. Так. Листівки з інформацією про акцію, і Соломія зможе розповісти детальніше про це. Стосовно акції «Євроріздво разом», ми розробляємо ряд певної поліграфії. Загалом це різдвяні листівки. Також ми будемо робити новорічний календар. Хочемо робити цей календар на наступний 2014 рік. І він буде з фотографіями із Євромайданів всієї України. Я думаю, що крім самих листівок, ми будемо робити ще серію наліпок до Різдва. І, мабуть, також якихось значків або стрічок. Я ще хотіла б надати декілька слів стосовно такої акції проекту, якого ми розпочали вчора. Воно називається «Ми – це Україна». Суть полягає в тому, що ми створюємо телемости між різними містами України. Головною метою цієї акції є об'єднання всієї України хоча б способом телемосту. І також одним важливим моментом є те, що ми хочемо, щоб області, до яких не доходить правдива інформація, таким чином її доносити. Вчора ми розпочали вже з 5 міст, в нас включалося Сімферополь, а також включалося Луганськ, Запоріжжя та Київ. Мав включитись також Херсон, але в них були технічні проблеми. І ми дуже сподіваємося, що в четвер у нас буде ще один телеміст, вже готові багато міст включитись насправді. Вони вже готують техніку, тобто ми будемо проводити таку практику, щоб вона відбувалася або через день, або кожного дня. Будемо бачити по ситуації, як оперативно будуть зголошуватись міста. У мене ще буде питання, а коли встановлять цю ялинку, коли саме, і по новорічній акції, які зірки виступатимуть, ви говорили про зірок? Маєте на увазі ялку, так? А, ялка в нас має бути встановлена до Нового року. Ми зараз чекаємо певну кількість матеріалів для неї, тобто в нас вже майже все готово. Тільки в нас буде остання частина матеріалів, ми її встановимо. Я думаю, що ми встановлюватимемо її або 30 грудня, або 31-го. В символ того, що ми будемо позбиватися всякого сміття зі Львова і з України. А де саме вона буде знаходитись?
Вона буде встановлена на Євромайдані. А друге питання? Ні, не на сцені. Так. Друге питання, яке ви давали? По новорічній акції ви говорили про зірок, які зірок. Ну, відверто вам скажу, щодо зірок. Дуже важливо те, щоб так не було задніх думок. Відверто, всі зірки, котрі до нас приїжджають, вони приїжджають без гонорарів. Я на тому акцентую. Це все наші друзі. Єдине в окремих випадках могло бути повернення палива, але це робили там, ну, окремі меценати, чи ж ну, ті, котрі там полюбляють окремі гурти. Отже, до нас готові приїжджати всі свідомі проукраїнські гурти. Як ви бачили, в нас вже їх доволі багато було. Рокаш, от Вінта, Тартак, майже всі українські, львівські гурти. Стосовно Нового року, ну, є проблема, так, ми всі розуміємо, все ж таки, бо є ряд корпоративних святкувань, ось доволі багато їх є запрошено. Друге, на площі ринок відбуватиметься міське, ну, можливо, це не міське, але святкування Нового року також. Ось, ну, попередньо Андрій Залізко, Лілія Ваврін, згодились виступати, але ми ще допрацьовуємо цей формат, тому що ми маємо проблеми з годинами, ось, бо багато, знову ж таки, виконавців є запрошено, і ми ще будемо це допрацьовувати, звичайно. Мені ще буде питання до Олега. Ви зустрічалися з міським головою і обговорювали виставку, ідею. Так. Фотовиставку про Євромайдан. І от, власне, хотіла дізнатися, коли саме це буде відкриття цієї виставки і які фотографи, можливо, братимуть ще в цьому участь, окрім вас? Насправді буде три виставки. Одна виставка в Винниках. От сьогодні вже зранку закинув фотографії директор Ігор Тимець, директор музею Винниківського. Відкриття цієї виставки буде, можливо, в п'ятницю. Значить, друга виставка – це пропозиція Андрія Івановича тут у Львові. Це збирають фотографії з усіх львівських фотографів. Є там оголошення, у мене безпосередньо я збираю ці фотографії. Тобто, хто має знайомих, хто ще там не бачив, не чув, хай присилають по 5 фотографій самих яскравих. oleg.panas@gmail.com. Там є повідомлення. Це буде виставка у Львові в Палаці мистецтв. Відносно третьої виставки, ну там зараз, скажімо, найменше інформації. Є така дівчина Тетяна Козаченко, Казакова, перепрошую. Так, Тетяна Казакова, у мене в друзях. Вона вийшла з пропозицією виставки десь, ну, вже на міжнародний рівень. Я так детально я не знаю, можна там знати вже, кого цікавить. То знаю, ну, просто знаю безпосередньо говорити на рахунок цього. Це буде виставка, третя вже, там будуть фотографи, мабуть, вже зі всієї України, не тільки львівські. От. Ну, то вже такий найбільший масштаб, мабуть, буде. Тобто, поки що три виставки. Будь ласка. Угу. Цю аналітику ви можете взяти в Львівській обласній раді в організаційному відділі. Нам Євромайдану це невідомо. Виниченка 16. Звертайтесь, там є вся аналітика. І тим паче ми зараз скоординували аналітику з районами. Через те ви там можете отримати повну кількість разом з районами. Тому що нам важливо втримувати баланс у Києві людей. Ось, тобто достатню кількість, а в першу чергу це є персоналу, ну, умовно персоналу, самооборони, медиків, ось, інші групи виконання на Євромайдані. Через те на Вовченко 16 ви можете взяти весь список аналітики людей, котрі їздили, виїздять, і яку кількість ми плануємо забезпечувати постійно. Можливо, ще є якісь питання, окрім різдвяних свят? Ми продовжуємо. Прошу. Напевне, вам відомо те, що вчора було доволі нелегке засідання Координаційної ради.
Вчора прийшло доволі багато людей, представників області, громадських організацій. Це 307-й кабінет Львівської обласної ради був переповнений. Це було 120 людей. Ну, напевно, в основному вам скажу, вчора, як висновок, було допрацьовано те, що все ж таки керівний склад буде складатись із третини представники політичного середовища. Попередньо, напевно, це 5-7 людей, представників громадського сектору, куди входять громадські організації, окремі моральні авторитети, відомі люди, але це старшого покоління в основному, і третини молодіжного середовища, котре було, власне, оголошено, молодіжного руху, котрий був оголошений 23 грудня на сцені Євромайдану. Вчора були такі доволі сильні баталії. Ось з приводу цього, ну, це як результат. В четвер має бути продовження засідання цього. Ось, і хочу вам сказати, що ну, це в процесі організації, але формат буде змінений від того, який був поданий позавчора, це однозначно. Тому що він не представляє основних груп, котрі творять Євромайдан і його, відповідно, далі творитимуть. Але, звичайно, ми чекаємо статуту, котрий повинен бути поданий із Києва, і це можливо за його умови, можливо, ще чергова трансформація. Але громадський сектор і молодіжний сектор настроєний доволі радикально. Через те я впевнений, що їхні вимоги будуть обов'язково враховані, і буде сформований орган, котрий буде представляти всі, так би мовити, сектори у цій керівній раді. Прошу. Ми розуміємо те, що ведеться все ж таки політична гра, і на певному середовищі, котре працювало як громадянське суспільство, як активні громадяни, певні окремі групи, в даному випадку політики, хочуть собі просто збити бали. Ось і все. Через те вони вирішили, оскільки вони займають все-таки, можливо, на жаль, навіть основне політичне середовище, основний публічний простір, вони вирішили це швидко зробити, можливо, навіть зрейдерувати керівний орган, де з 10 людей 7 чи 8 партійних, з яких 4 представники ВО «Свободи». Ось. І це просто, напевно, хто швидше, той вистрілить, оцей був. Тобто, але цей вистріл, як ми бачили вчора, він був в холосту. Тому що, кажу, зібралися реальні представники Євромайдану, батьки його, молодь, студентство, громадськість, і не дало цьому зробити. Тобто, я вважаю, що це був просто варіант сколотити вершки і не більше. Ось. Але я думаю, що всі позиції, знову ж таки, будуть відстойні, тому що тут не пройде політичним середовищем заволодіти повною, так би мовити, повним впливом. В іншому випадку цілком можливо, що ці два сектори будуть йти на радикальні дії щодо оголошення. Ну, я б не хотів, можливо, так. Це ми побачимо, що буде після четверга. Завтра у нас кульмінаційний день щодо формування структури Національного об'єднання Майдану на Львівщині. Побачимо, що буде далі, але позиції конкретні. Додам, що також громадський сектор і молодіжний проти того, щоб була сформована жорстка вертикаль і формувалися якісь окремі бюрократичні структури Національного об'єднання Майдан. Президії чи інші форми. Це має бути формат над те, про що було оголошено зі сцени з Києва, це важливо, тому що це має бути надпартійний, надорганізаційний орган. А у вівторок ми побачили, що це був виключно партійний орган. Це не формат. Через те повстали фактично батьки Євромайдану, і станом на вчора були доведені ці позиції і все. Ну, вчора були такі великі баталії, було нелегко, ось, але ну, от, було доведено до того, що я вам кажу. Можливо, ще маєте якісь питання?
Шановні журналісти, Євромайдан продовжує далі свою діяльність. О 18-й годині щодня ми проводимо віче, на якому виступають спікери, а також проводиться аналіз кожного дня, доводиться основна інформація. Ось ми також чекаємо гостей з Києва, цілком можливо, що в неділю до нас приїде Порошенко. Ось ми будемо запрошувати також ще виконавців і будемо максимально задіювати простір Львівщини, громадян, жителів Львова та Львівщини до життя Євромайдану. Напевно, ти завершиш. Дуже дякуємо вам за участь і сподіваємося, що наша акція буде успішною і що ми зможемо відзвітувати про те, що Схід активно долучився до цієї акції. Дякую вам.